Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо аналізувати мою партію, у котрій я виграв у Фіде майстра. Що ж, поїхали. Є 4, є 5, все у нас поки що стандартно і в'єнська партія розігрується. І тут треба ходити d5. d5 – це контратака на пункт. d4. Є 4. Такс. Кінь F3 пішов суперник. Не дуже такий популярний хід. Я пішов кінь Е4. Тут розмінялись трохи пішачками. І я вийшов на зв'язку. Д3. Проганяю мого коня, бо він тут був активний. Адже бити не можна було відразу. Адже пішак збив, бо тут зв'язка і втратився б у суперника кінь. Кінь С3 б'ю, БЦ. І ось тут такий хід Д4. Хід бити. Якщо бити, був би такий активний шах слон Б4. І начебто є захист, але тут дуже багато в мене загроз. На взяття ось такий можна відразу. Якщо хочете якось, тут треба краще так ходити, але якщо суперник піде сюди, ми просто б'ємо. І в нас тут ще гарна позиція, він залишиться без рокіровки, тому не можна було бити. Суперник ходить правильно. Слон Д2. Така не дуже помилка, неточність, яка впливає на це все, але кінь С6. Ми захищаємо пішачка, зв'язка тримається, і саме зараз він вирішив від неї. Тому слон Е2. Вже зв'язки в мене немає. Я ходжу ДЦ, розмінюю, бо вже загрожувало взяття. Слон С5, не даю зробити рокіровку. І тут Д4. Неточність, яка могла дуже гарно мені дати сильного пішака, центрального його, і повпливати на партію. Я відійшов слон Б6 і втратив цю можливість. Можна було піти слон F3, слон F3 і збити пішачка. У нас лишній пішачок, начебто, якщо він б'є, тоді тура Б8. І ось тут, якщо відходити кудись, то в нас 2 нулі і план такий. На Е5 атакувати. Тому, як захищатися, дуже так і невідомо нам. Тому могла бути така в мене можливість. Я відійшов. Ферзь Д2. Розвиває фігури, має намір, можливо, піти 2 нулі, але це поки що небезпечно. Тому я хочу 2 нулі. І Д5. Знову. Він дуже далеко засуває пішака, і в нього тут тільки один захист. Король в центрі, і тому в мене міг бути такий удар. На взяття ми можемо збити сюди. Але краще піти сюди. Начебто. Зараз в нас висить ферзь, висить слон, але ми ходимо сюди. І виявляється, що на будь-який відступ, а він тут турить тільки один, ми просто можемо вичікувати, ходити, нападати. Ферзя не можна рятувати, сюди мат. Тому треба вже жертвувати ферзя за все, що можна. І ось тут така позиція, слон і тура за ферзя, але тут велика атака. Зараз на такий, звісно, буде тура Д3 хід. Але все одно у нас багато ресурсів для атаки, і могло бути все так. Але Д5. Тому потрібно бити.
І саме ось тут є такий ресурс. На взяття у нас тут зв'язка. На ось такий хід. Є такий хід цікавий. Але просто краще перевести слона на d6. На ось такий хід. Отакі всі розміни. Дуже невигідно це. Тому треба просто переводити сюди. Ну, якщо вже 3-0 якось пробувати грати, все одно слон d6. І вже треба якось h4, g4. Ну, наприклад, g4 турою. І він відходить просто на c4, але позиція з лишнім пішаком. Тут все розкрито, погано в нього позиція. Якийсь хід ферзь 6 начебто просто загрожує. І якщо відходити, буде хід слона 3 і там вже буде десь ман близько. Тому треба було ходити тура d3. Але ось це все могло бути, якби був би хід слон f3. Але кінь e7. Я злякався. І тура d1. Краще мало піти 3-0. 2-0 тут заблоковано, тобто залишалось тільки 3-0 йти. Але він чомусь вирішив піти тура d1. Він, мабуть, подумав, що король в центрі буде в безпечнішому місці, ніж в рокіровці. Але це було не так. Я пішов кінь f5 і мав загрозу вже якось ходити слон e3 по чорним полям, його атакувати. Кінь e3 також була б вилка. Він пішов ферзь f4. Поганий хід. Потрібно було ходити кінь e3 і на g2 атакувати із майбутньою вилкою і туру атакувати. Це була дуже гарна в мене позиція, але я побачив, що висить. І я подумав, що він там буде рятуватися, в нього буде компенсація. І через це я пішов h5, захистив. Я втратив можливість, але він міг тут захиститися знову ж від ходу кінь e3, але він пішов просто слон d4. Тут такі розміни, і в положенні зараз він дуже поганому. Король вже не може рокіруватися в 3-0, бо тура ходила, а в 2-0 вже дуже слон все контролює. І цього слона вже ніяк звідси майже не зігнати. Тільки потрібно ходити А4, якось захищати пункт А5, щоб можна було зігнати хоча б на одну клітинку. Це дуже довго було б. І суперник пішов С4. Він вирішив укріпити центр, але тут захищав ферзь від шаху, я пішов. Ферзь Б4, в мене гарна позиція. І ферзь Е4. Я нападаю на пішака і на туру. Тура Д2. Він захищає і те, і те. Я вирішую постійно атакувати туру. Ходжу слон А5. Тут вже потрібно було якось відійти під захист ферзя. Наприклад, тура Д4 тут захищає. І пункт особливо на Д1 захищає, дуже потрібно. Але суперник пішов тура Б2. І я пішов ферзь Д1, шах такий, і він втрачав туру. Далі він зігнув хід ферзь Е1, але я вирішив відразу заматувати його і не дав йому втікти королем. Він ходить кінь Е4, якась клітинку намагається звільнити. Слон Е1 просто на Е3 король тікає. Я виграю ще одну туру. Ну, тут ніяких шансів на вічний шах не було. Навіть на кінь F6 я просто бив. Треба було якось ще можна було позмагати, щоб шах якийсь дати і спробувати щось зробити. Але там форсовано розмінювались ферзі і вигравалась позиція.
Він пішов кінь G5 і після ходу ферзів 2 здався, адже тут і мат недалеко, тут ферзі міняються, тому все для нього було тут погано. А на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі!